Оновлена електричка Запоріжжя-Нікополь-Запоріжжя сьогодні здійснила перший рейс після ремонту. Однією із перших пасажирок потягу стала пенсіонерка Любов Ткачук. Каже, зовнішній вигляд кардинально змінився, а також стало комфортніше. Я дуже задоволена і дуже удивлена, дуже, тому що які раніше були дерев'яні, то зараз м'яка. На Нікополь не перший раз, але ж перший раз такий красивий, добротній, новий, свіжий. Буду їхати на даному поті на день електрички вперше, так не їздив вже майже місяць дето з два, тобто зміни пройшли дуже такі глобальні, це замітно, це дуже чудово, що не стоїмо на одному місці, а робимо комфортні умови для не тільки для нашого населення, так, а й навіть для наших дідусів, бабусь. Провідниця пасажирського вагону приміського сполучення Запоріжжя-Нікополь Олеся Ковальова каже, після ремонту працювати стало комфортніше. Вікна в нас гарні, сидіння зручні, м'які, туалетні кімнати також гарно облаштовані. Я думаю, тепер у нас буде більше пасажирів, будуть їхати більше тепер на наших електропоїздах. У вагонах замінили сидіння на півм'які, встановили металопластикові вікна та світлодіодне освітлення. Облаштували місця для людей з інвалідністю та пасажирів з дітьми. Також капітально відремонтували колісні пари, допоміжні машини, гальмівне та електрообладнання. Відновлено перш за все внутрішнє салонне обладнання. Якщо ви були в поїзді, то бачили, що відновили повністю дивани, поставили нові вікна, поставили нові обшиви та санвузли для пасажирів. Також слід зазначити, що майже всі матеріали ми використали вітчизняного виробника. Тобто це різні міста, різні регіони України, але все це наше. За словами Юрія Савченка, це п'ятий відремонтований приміський потяг. Ремонт електрички здійснювали у Нікопольському моторвагонному депо. На цей поїзд ми витратили порядка 22 мільйонів гривень, при тому, що аналог такого ремонту на Київському електровагонно-ремонтному заводі з дещо більшими обсягами. Ми відновлюємо в першу чергу ті маршрути і відновили, які доставляють з міста і до міста ввечері та вранці людей на роботу на великі промислові підприємства. З огляду на те, що є дещо дефіцит рухомого складу, то відновлено підлягають більш населені маршрути. За словами начальника служби приміських пасажирських перевезень регіональної філії Придніпровської залізниці Юрія Савченка, планують відновити ще один рейс – Запоріжжя-Синельникове. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.